Віктор купив суповий набір з качки в одному із супермаркетів міста. Ціна задовольнила, термін придатності був нормальний. І вдома чоловік хотів зварити бульйон. Але після того, як він відкрив вакуумне пакування, відчув неприємний запах. Прийшов додому, положив, супруга боліє. Ну, думаю, розберу. Розрубив на части, в сусідній кімнаті голос. А чим це так воняє? Я говорю, я утку купив. І що ти думаєш, ми її будемо їсти? Я говорю, зараз розберемося. Ну, з тих пор руки відмити не можу. Качку з неприємним запахом чоловік вирішив повернути до магазину. Адміністратор запевнила, продукт не зіпсований. А сморід – це газ, який виробник додає у вакуумне пакування. Воно заповняється газом, щоб воно не заморожується, а заповняється газом, щоб воно не пропадало. І от тому от такий йде. Покажіть мені, де на упаковці. Через скільки цей запах зникає? Не знаю. Покажіть мені, де тут написано, що... Значить, вакуумная упаковка заполняется инертным газом, название газа. Это еще хуже. Вы сейчас такие рассказываете вещи? Ну, оно вот нигде не написано. Нигде не заполняется. Значит, запаха не должно быть. Та производитель так заполняет. У відділі з питань захисту прав споживачів кажуть, виробник має вказувати на пакуванні про наявність таких газів. Якщо ж ні, то покупець має право вимагати кошти назад, а всі претензії пред'являти магазину. Тоді продавець повинен звернутися до виробника. В цій ситуації реакція суб'єкта господарювання повинна бути мгновенною, в кожному індивідуальному випадку розібратися з цим товаром і, якщо потрібно, вплоть до того, що зняти з реалізації даний товар, якщо факти підтверджують, снять с реализации, вернуть поставщику, вернуть изготовителю и мгновенно уведомить изготовителя и поставщика об этом. Якщо ж у магазині відмовляється повертати гроші, то треба вимагати книгу скарг та пропозицій. А далі скаржитись до відділу з питань захисту прав споживачів. Галина Ганзенко, Роберт Сіваков, Олег Нікітін, Перший міський.